Ідея грати пост-рок в Андрія Лемешка з'явилася у 2009 році. Він сколотив бенд, який з того часу рази 4 змінював свій склад. Гурт «Mayday, Mayday, Mayday» створює не вокальну музику, що, власне, є ознакою стилю пост-рок. Останній трек хлопці записали у 2017-му, вже у теперішньому складі. Втім, треки, що були створені від початку музичної кар'єри, також грають на концертах та фестивалях. Кажуть, це як данина пам'яті про тих, хто доклав своїх зусиль до розвитку пост-року в Запоріжжі. І кожною своєю нотою вивів колектив у люди. Ідея створилася в 2009 році. Тоді бас-гітарист, він перший, хто взагалі серед моїх знайомих показав нам, типу, о, можна грати пост-рок, взагалі є такий жанр, о, а чим він такий цікавий. І він був такий, ну, дуже своєрідний, тому що він такий помпезний, дуже мелодичний, і там можна і от, як казав Фелікс, і викласти якусь любов, і агресію, і майже немає ніяких рамок. І нам здалося, що є цікава ідея, але ніхто не вмів створювати таку музику, тому що за 10 років і ми стали більш професійнішими музикантами. І то були такі, як кроки першокласників, якісь такі серйозні композиційні рішення, вивчення якихось канонів і так далі. Тому то займає достатньо багато років.
це субкультурна музика, вона не є такою масовою, популярною. І мені здається, що ми граємо це більш для себе, ніж там на продаж для якоїсь там грошової складової. Нам це подобається, ми робимо все, щоб залучити якомога більше слухачів. Але, звісно, це досить вузька аудиторія, це не кожен слухач. Якось отак ми йшли на репетицію і генерували якісь такі варіанти, накидували. І якось так воно вийшло. Єдине, що, знаєш, як ти судно назовеш, так воно і попливе, і в нас завжди щось не так. В нас ламаються машини перед зйомками кліпів, там, коли треба вести апаратуру там, на природу. В нас там ламається якась апаратура там, за день до концерту. Там я колись за день до великого фестивалю я зламав руку і таким чином підставив весь колектив, тому що гітарист без руки, все, група випадає. І тому таких історій в нас теж безліч.
Ну, це потужний драйв, це якісь відчуття чогось далекого, космічного, морського, чогось такого. Я відчуваю, що ця музика плине просто. Це як океан, це як вода. Вона рухає тебе, рухає людей, які слухають це. Мені здається, що в ній є щось таке, що може рухати інших людей. Запоріжжя! Об'єм треків він дуже багатий, тому що в нас немає структури пісень, як в вокальній музиці, коли є там вступ, якась там приспів, куплет, якийсь там брідж, кода. В нас кожен кусок він новий, новий, перший доповнює другий і так далі, і так далі. І тому пісня там трек на 6 хвилин, то просто величезний набір плавно перетікаючих різних шматочків і мелодій. І дуже багато часу йде на те, щоб просто то розібрати, вивчити з новим складом, підібрати звучання, бо нам треба багато таких різних гітарних ефектів вибрати так, щоб то трошечки осучаснити.
Наскільки мені відомо, ні. Пару разів, десь пару років назад, декілька хлопців збирали. Тобто був час, коли в Запоріжжі було 3 таких колективи, але ми були першими все одно. Але вони якось так швидко згасли. Ну, не знаю, тому що тут треба витримка і грати інструментальну музику, і кожен раз терпіти, що тобі хтось каже, чого ви не граєте з вокалом? І то кожен раз треба так заспокоїтися і пояснювати. Можна аплодувати.